Хотіли шантажувати Україну, а влаштували техногенну катастрофу століття. Каховську ГЕС підірвала група російських диверсантів. У Службі безпеки України опублікували докази з перехоплення розмови двох окупантів, які обговорювали, так би мовити, прорахунки підривачів. Это не их, это наши сделали. Да что, наши? Говорили, что это хохлы долбанули. Там не долбанули, там это наша диверсионная группа. Они хотели типа этой дамбой пугать. Пошло не по плану, но больше, чем они планировали. Ну естественно, накроется как Чернобыль, да? Ну. Усвідомивши масштаби скоєного, росіяни одразу почали звинувачувати Україну. Ба більше, делегація держави-терориста на слуханнях у Міжнародному суді ООН намагалася з'їхати з теми позову України проти Росії та почали закидати абсурдними звинуваченнями. Міжнародні організації тим часом розгубилися перед російським терором, але Україна обов'язково їх дотисне, заявив міністр закордонних справ. Дмитро Кулеба жорстко висловився щодо співпраці з ООН та Комітетом Червоного Хреста. За його словами, поки тисячі людей страждають від техногенного лиха, спричиненого Росією, міжнародні організації стали заручниками власних складних процедур та принципів нейтральності. Не бойтесь, я страхую. Російський теракт на Каховський ГЕС ускладнив доступ до питної води для сотень тисяч людей, заявив президент Володимир Зеленський. Під водою досі більше 3,5 тисяч людських помешкань у 32 містах і селах. Однак, за словами очільника обласної адміністрації Херсонщини, прослідковується певне поліпшення ситуації. На правобережжі минулої ночі вода спала на 20 сантиметрів, але досі перевищує 5 метрів. Росіяни планують евакуацію з півночі Криму. Крім людей, окупанти обдумують вивезення й матеріально-культурних цінностей, інформує Центр національного спротиву. Складанням списків на псевдоевакуацію займаються місцеві окупаційні адміністрації. За даними кримського підпілля, підготовку вже розпочали в Армянську. Саме гауляйтерів та їхні родини вивезуть найпершими, а також техніку та документи. Водночас росіяни вимагають списки матеріально-культурних цінностей, які вони планують викрасти до РФ. Потужний ракетний удар навідав рашистів на Арабатській стрілці. Поблизу Генічеська на Херсонщині пролунало одразу кілька вибухів, які зафіксували місцеві жителі. Звідти до лінії фронту більше 120 кілометрів, тож, ймовірно, було задіяно крилаті ракети «Storm Shadow». Даних щодо ураження цілей поки немає, але гауляйтери вже оголосили про посилення протиповітряної оборони на Арабатській стрілці. А у партизанському русі теж повідомляють, що росіяни терміново евакуювали окупаційного ватажка Херсонщини Володимира Сальдо. Останні перевірки і ще 6 карет швидкої допомоги вирушають до прифронтових районів. 3 машини до Херсонщини, а решта на інші не менш важливі ділянки фронту. Учасники проєкту «Фонд національного добробуту Криму» та фундація «Астем» запевняють, що всередині є все необхідне для швидкої евакуації поранених. Машини не нові, але, як ви бачите, все в дуже такому доброму, хорошому стані. Машина 100% зможе, піде на користь нашим хлопцям для того, щоб працювати в самих важких умовах і евакуювати поранених цивільних людей з місць лінії дотику. Старт проєкту «100 машин для перемоги» задав славнозвісний «Байрактар». Точніше, збір на ударний турецький безпілотник для України, який організував польський народ. Тоді за кілька днів зібрали близько $5 мільйонів. Компанія «Байкар»
вирішила передати це безкоштовно, з умовою, що ці кошти будуть саме спрямовані на такі благодійні соціальні проекти, які будуть працювати на перемогу України. Так і з'явився цей проєкт, і саме 100 машин для перемоги, також і інший проєкт 500 наборів для вимушено переміщених осіб. Більше півсотні автівок, придбаних в рахунок народного Байрактару, вже працюють на перемогу. І це не лише медички, пояснює Снаввер Сейдхаліл. Передаємо, тобто працюємо зі всіма підрозділами, робимо фокус саме на підрозділах, там, де працюють наші хлопці з Криму, на зв'язку зі всіма абсолютно нашими підрозділами, батальйонами. Всі машини будуть працювати на перемогу для евакуації поранених. Є і інші типи машин, тобто сьогодні це швидкі, але в рамках проєкту будуть також і джипи, мікроавтобуси, пікапи. Одна з евакуаційних машин допомагає бійцям десантно-штурмових військ. Тішаться, бо машина прийшла в бойовому стані після технічного огляду та готова рятувати життя. Єдине, сподіваються, що користуватися доведеться якнайменше. Передали нам цю медичку, яка буде виконувати своє пряме завдання. Передаємо на 2-й батальйон, так? Так, передаємо в 2-й батальйон 46-ї десантно-штурмової бригади. Клас, машинка вогонь. Машина повністю як нова. Такі медички без перебільшення порятунок на фронті, бо кожна хвилина для пораненого бійця може означати життя. Росіяни хотіли поцупити культурну спадщину, але і тут дістали облизня. Верховний суд Нідерландів підтвердив власне рішення і розпорядився повернути так зване скіфське золото Україні. Судові баталії тривали майже 9 років. Артефакти були виставлені в музеї в Нідерландах у той час, коли Росія окупувала Крим. Держава Україна вимагала їх повернути, але Росія пішла на хитрощі та апелювала про передачу скарбів до так званих кримських музеїв, які сама ж і контролює. Перша заступниця міністра закордонних справ України Еміне Джапар заявила, що попереду перемовини з музеєм Аларда Пірсона про механізми повернення. Нагадаю, що у справі йшлося про 565 предметів з музейного фонду України. Здебільшого це археологічні знахідки вартістю близько 10 мільйонів євро.